Згадуючи минулорічну погоду, коли напередодні Нового року місто та область майже повністю засипало снігом, для городян та жителів області гостро стоїть питання, якої погоди чекати на свята та чи чекати минулорічних катаклізмів цього року. Для цього наша знімальна група відвідала обласний гідрометеоцентр та дізнавалась останні прогнози синоптиків. Як зазначають синоптики, цьогорічний грудень аномально теплий. Майже до кінця місяця трималась суха та тепла погода з максимальними температурами до 13-15 градусів тепла. Температурний фон перевищував кліматичну норму на 8-10 градусів. В окремі дні, а саме 21, 27 та 28 грудня, навіть оновились рекорди тепла за останні 71 рік – плюс 15 за Цельсієм. Нам, жителям півдня України, не звикати зустрічати Новий рік без снігу та морозів. Но в этом году нас ожидает настоящая новогодняя ночь. Перед самым Новым годом погода перестроилась следующим образом, что вместо западного переноса у нас стали преобладать северные и северо-восточные потоки. Началось ультраполярное вторжение холодного арктического воздуха, и погода развернулась в сторону зимы. За словами синоптиків, по східній периферії антициклону з центром над Балтикою до нас почали поступати порції холодного арктичного повітря з Карського моря. І в перші дні нового року гребінь антициклону розповсюдиться далі на схід, переважатиме арктичне повітря і морози посиляться. В новогодню ніч і в перші дні нового року чекаються морози у нас в Ніколаєві по області до 10-15, може бути, навіть по області морозу. І днем будуть преобладати слабі морози до 2-7 градусів морозу. Навіть не ісключен слабий сніжочок. В основному ми даємо без существенних осадків, ну, можливо, містами, можливо, слабий сніг. Цього року були несприятливі умови для посівної. Спостерігалась велика засушливість ґрунту. Через це роботи відбувались у пізні терміни, а великий відсоток озимих культур увійшли у зиму в слабкому стані. Такие посевы, конечно, могут быть повреждены в период зимних морозов. Вот. И дай Бог, чтобы у нас был снег. Нужно на это надеяться. Если будет, естественно, безснежье, и, конечно, есть большая вероятность гибели этих посевов. В целом, украинские гидрометцентры прогнозуют теплу зиму. Хоча не виняткові окремі холодні періоди з достатньо сильними морозами. Та миколаївські синоптики сподіваються, що цього року погода все ж таки подарує нам сніг на радість дітям та дорослим. Катерина Лисюк, Руслан Іванов, телевізійні новини Миколаївщини.